обещаю, что наш сегодняшний митинг кончился. Мы с вами рисуемся на 12 КГК. Мы поставили ультиматум городским владам. Да, 12 КГК, і вони мусять змінити слід для всіх англічан, а республіканської влади для Республіки Білорусь. 12, я сподіваюся, побачити з вами знов. Приводьте своїх собров, знайомих. Ми, годні люди. Да! Номер 3! Нет! Номер 3! Нет!